Доброго дня, шановні колеги. Я сподіваюся, що ми вже зараз в ефірі і ви нас бачите і чуєте. Сьогодні ми пропонуємо вам чергову зустріч чи чергове заняття в рамках школи Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Сьогодні буде надзвичайно цікава зустріч з Юрієм Олександровичем Зубаним. Він є директором Центру технологій електронного навчання Сумського державного університету. І, очевидно, мова буде йти про самі технології дистанційного навчання. І ми зараз перекинулися з Юрієм Олександровичем, що все ж таки це, окрім того, що це технічне чи технологічне питання, це також філософське питання. Так? Тобто, чи ці дистанційні технології повністю витіснять коли-небудь очне, так скажемо, навчання, чи в англійській мові face-to-face, тобто в аудиторії, аудиторне навчання, чи навпаки є приклади, коли люди зараз збирають підписи, щоб повністю відмовитися від дистанційного і залишитися на аудиторному навчанні. Це така вічна дискусія. Пам'ятаєте, як в старому фільмі про те, що коли-небудь все буде телебачення, от і колись театру не буде, бо буде телебачення. Так? І ми бачимо, що і театр продовжує існувати, і телебачення є. То, але все ж таки це питання філософське, і його треба переосмислювати, тому що, очевидно, технології приносять з собою якісь нові можливості, але живе спілкування, і коли студенти в аудиторії відстоюють свою точку зору, формулюють її, добирають аргументи, і коли вони проявляють таку свою вербальність, а в спілкуванні з колегами, студентами, з викладачем, звичайно, що в цьому також, мені здається, щось лишається, те, що не може бути повністю відкинуте. Але я сподіваюся на те, що у вас буде дуже цікава дискусія, що буде цікава таке лекція, можливо, від Юрія Олександровича. Ну, і я бажаю вам дуже плідно і з користю провести цей час. Так що передаю слово Юрію Олександровичу і бажаю вам всього найкращого. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Я радий і вдячний за таку можливість поспілкуватися на актуальну тему. Так сталося, що в цей період, якраз період кризи, карантину, всі ми були змушені згадати про технології, які існують, тому що ситуація змусила нас робити нові речі для когось нові, для когось, можливо, вони вже були давно відомими, але так чи інакше технології стали на ці місяці невід'ємною частиною нашого життя, частиною навчального процесу. Коли ми говоримо про технології, тут багато різних є підходів, є багато різних можливостей. Сьогодні я б хотів би торкнутися і поговорити про ті технологічні можливості, які, ну, найбільш, мабуть, на сьогоднішній день є потрібними для навчання, а також ті, які найцікавішими є. Почати хочу з вебінарів, взагалі різного роду трансляцій. Все те, що ми зазвичай робимо з нашими студентами, коли виходимо в онлайн. Зараз я знаходжуся в нашій онлайн-студії. Вірніше, вона називалася онлайн-студія, колись ми ще в 2009-му так починали. Зараз це вебінар-студія виключно, і вона призначена саме для проведення таких заходів, які зараз ви і бачите. Фактично, з цієї вебінар-студії викладачі можуть проводити навчальні вебінари, брати участь у наукових конференціях. Ми спробували створити максимально комфортні умови для того, щоб у викладача було все необхідне для проведення такої трансляції. В принципі, трансляції можуть бути як у вигляді вебінарів, так і можуть бути трансляції щось на зразок такого, як ви зараз спостерігаєте в Ютубі, в Фейсбуці, все, що завгодно, залежить від аудиторії. Технічно ми готові зробити у будь-якому форматі. Ну, як ви бачите, мабуть, з фотографії, яка зараз на екрані, я зараз вам трішечки покажу можливості. У нас є
сенсорна панель у кожного викладача. Отут, так, перепрошую, значить, сенсорна панель, на якій ми можемо нотатки графічні робити, показувати презентацію і додавати якісь коментарі. Відповідно, ви бачите, вгорі у мене доволі таки багато моніторів, які дозволяють бачити все необхідне. Я можу різними кольорами, різними фігурками виділяти все необхідне, винести на ці монітори для того, щоб почуватися зручно. Відповідно, акустичне обладнання цієї студії доволі таки непогане. І акустичні панелі, які ви бачите, і мікрофон доволі таки непоганий. Таким чином, кожен викладач університету може комфортно почуватися при проведенні вебінарів. Багато зараз користуються Zoom, Google Meet для того, щоб достукатись до студентів і вони не втратили зв'язок з викладачем. Це вкрай важливо. Навчальний процес все ж таки має бути безперервним, і коли ми на дуже великий період часу розриваємо його, то ми втрачаємо доволі таки багато важливих аспектів навчання. Ще з 2009 року така студія передбачала одночасну роботу 4 викладачів. Тобто, отаких приміщень, які я вам зараз показав, було аж 4. Ми в цих приміщеннях проводили і трансляції, і запис відео. Буквально з грудня минулого року ми трішечки трансформувалися і відкрили оцю оновлену студію вебінар, а також окремо студію для запису відео. Отже, відеостудія – це трішки інше приміщення, яке також використовує технологію хромакея для створення віртуального фону. Щось на зразок такого, як ви бачите зараз у мене за спиною, а також на фотографії. І з таким підходом можна створювати доволі такі цікаві, вражаючі відео, які використовувати потім можна з різним призначенням, і з навчальним призначенням, і для якихось профорієнтаційної роботи. Наприклад, ось буквально не так давно ми проводили День відкритих дверей, в якому використовували всі ці самі технології, і це виглядало доволі таки непогано. Тобто, уявіть собі, коли викладач пояснює щось студенту, з точки зору якусь будову, якогось механізму, можливо, там будову атомів, молекули. Це як прогноз погоди, знаєте, показують по телебаченню, можна показати все, що вам потрібно. Тобто є можливості для запису навчальних відеоматеріалів. Я думаю, що це важлива частина роботи викладача на сьогоднішній день. Без створення якісного навчального відео важко уявити собі, чесно кажучи, якийсь онлайн-курс, чи той же самий пояснення якихось інтро, чи вступ до курсу, чи якусь лекцію. Чим більш яскраво це все буде подано, тим більш мотивованим буде студент, тому ми докладаємо доволі таки багато зусиль для того, щоб створити ці можливості для наших викладачів. Причому викладачі з задоволенням відчули ці всі можливості і записують різного роду відеоматеріали, які в подальшому використовують в своїй професійній діяльності. Для прикладу, найперше відео зараз ось на днях ми всі згадували про запуск космічного літака. То в нас є таке невеличке перше відео, яке ми зробили також з Ілоном Маском, коли він ще тоді не космічний корабель запускав. Бачите, ми трошки пожартували і також взяли разом з ним участь у відкритті його електромобіля, останнього сучасного. Це виключно заради, так би мовити, жартівливого відео, яке показує можливості використання таких технологій. Отже, відеоматеріали є важливою складовою цього процесу, і їх якісне створення
також є невід'ємною частиною роботи викладача. Я думаю, що з цим важко якось сперечатися. Наступна технологія, про яку я хотів би сказати, це та технологія, яка в нашому університеті розвивається, та й в Україні розвивається приблизно 2016 року. Це технологія доповненої реальності. Говорячи про доповнену реальність, можна дуже багато цікавого дізнатися, показати різні сфери застосування. Можливості доповненої реальності на сьогоднішній день дуже широкі. Чому? Тому що фактично все, що ми завжди з собою носимо смартфон, наш мобільний телефон, смартфон. І саме оця технологія, коли мій пристрій завжди зі мною, і я за допомогою нього можу щось побачити, те, чого немає в навколишньому світі, особливо це актуально для навчання, воно це розкриває дуже широкі можливості для застосування таких рішень і технологій. Тому ми, як то кажуть, з величезним завзяттям почали використання цих технологій у навчальному процесі. Я зараз хочу вам продемонструвати прямо вживу деякі рішення, які стосуються саме доповненої реальності в навчанні. Отже, як можна використовувати доповнену реальність? У мене буде зараз, бачите, в руках планшет, і ви побачите, що в мене є певні такі роздруківки. Це наприклади так званих маркерів, які розпізнаються планшетом, камерою планшета. І завдяки створеним нами програмам ми можемо бачити те, що дозволяє нам краще зрозуміти ті чи інші задачі, що постають у навчанні. Ну, наприклад, зараз ми з вами подивимося на інженерну графіку, тобто задача, яка стоїть у викладача перед студентами першого курсу, навчити їх гарно розуміти, як з трьох проекцій з'являється все ж таки об'ємне зображення. І це далеко не завжди вдається зробити максимально ефективно, і деякі студенти все одно, їм складно дається ця задача, коли з трьох проекцій якимось чином треба уявити собі вигляд цієї фігури. Завдяки такій невеличкій програмі, яка була розроблена для більш ніж цілого альбому, там штук 10 чи 15 альбомів з цими кресленнями, ви бачите, як легко студент може розібратися, уявити все ж таки, яка фігура, яка деталь відповідає цьому кресленню, цим трьом проекціям. Я декілька з них показую, бачите, автоматично ми спостерігаємо за тими деталями, тими об'єктами, які я називаю такий тип моделей статичними моделями, тобто ми з ними не взаємодіємо, ми лише спостерігаємо. До такого типу ще один приклад зараз покажу. Це в нас так звані скульптури, коли в курсі історії мистецтва дуже хотілося показати, як виглядають скульптури, а можливості показати тривимірні об'єкти не завжди є, тобто, наприклад, якісь макети тощо. За допомогою, бачите, доповненої реальності показати скульптуру можна доволі таки просто. Ось таким чином, навіть в роздруківці, якомусь підручнику, ви можете показати студентам витвори мистецтва майже в 3D, бачите, в об'ємі. На цьому можливості доповненої реальності не завершуються, тобто рішення можуть бути ще цікавішими і ще складнішими. Ось, наприклад, у мене вже заготовлене є відео з з 3D моделями, вірніше 3D маркерами, коли ми взяли просто тенісну кульку, розфарбували її для того, щоб вона була унікальною, і розпізнаючи цю кульку, ми можемо показати, наприклад, як працює сонячна система. Бачите? Доволі таки непогано, навіть на тривимірному об'єкті. Так, ми це все створювали за допомогою Unity 3D, і
додаткових, скажімо так, рішень, які підключаються в це середовище для створення схожих об'єктів. Крім того, є цікаве рішення, яке вже також дуже давно у нас функціонує. Це так звані, у нас персонажі, які зустрічають наших гостей, абітурієнтів при вході в корпуси університету, завантаживши додаток і навівши камеру на маркер, можна послухати історію чи коротку інформацію про кожен факультет від отаких от симпатичних віртуальних персонажів. У кожного факультету є свій віртуальний персонаж, з ним можна сфотографуватися і бачити, що особливо це полюбляють наші гості з інших країн, фотографуватися на пам'ять. Ми ці фотографії зберігаємо в телеграм-каналі, в якому можна, як то кажуть, поширити власне фото, подивитися інших. Уже більше ніж більше 2 років існує цей проєкт, і з задоволенням всі його спостерігають, тому що він несе певну таку, знаєте, по-перше, зацікавлює, так цікаво сприймається. А по-друге, на пам'ять гарна інформація стосовно того, як це було. Ви точно його не забудете і запам'ятаєте. Наступний інтерактивний вже приклад, і він стосується, приклад навіть не для студентів, мабуть, для школярів, з аконома. Якщо взяти, це просто схема, простенька схема, так. Вибачте, я двічі повторився, отак. Простенька схема, яка взята з підручника, мабуть, просто з підручника фізики, студент чи школяр намалював. Але коли ми розпізнаємо, то ми бачимо, ви бачите, такий цікавий інтерактивний, цілу інтерактивну схему, яку можна вимкнути. Зараз я гучності додам. Реостатика, можна змінити опір. Бачите, у нас яскравість лампочки змінюється. Амперметр показує відповідно силу струму, яка теж змінюється. І у такий спосіб можна створювати інтерактивні, не скажу лабораторні, але, скажімо так, інтерактивні навчальні об'єкти, які дозволяють ознайомитися і краще зрозуміти, а що ж стоїть за цією схемою, що позначає той кружечок з хрестиком, раптом студент забув чи учень. А у такий спосіб це робиться набагато цікавіше, веселіше, і, я б сказав, у вигляді гри можна багато які речі краще сприйняти і легше зрозуміти. Також для, наприклад, слухачів автошколи теж вже давно розроблений був приклад додатку, який дозволяє вивчити будову автомобіля. Ось бачите, отакі «Жигулі». Автомобіль, який, якщо до нього торкнутися, він ще і сигналізацію вмикає, але можна зазирнути і під капот подивитися, можна відчинити двері, можна покрутити з усіх боків, глянути, що в багажнику, бачите, він на газу їздить. То багато що можна зробити. Це режим ознайомлення. В режимі вивчення конструкції у нас є цілий список всіх агрегатів і вузлів цього автомобіля, наприклад, кузов. Ми дивимося лише кузов. Де у нас двигун? Раптом слухач не знає, де він знаходиться. Обираючи двигун, ми бачимо, що він знаходиться попереду, під капотом. Десь там же ж і трансмісія, балон газовий виявляється в багажнику. Бачите, де акумуляторна батарея? Ось клікаємо і дивимося, вона теж під капотом попереду. І тільки пройшовши по всьому списку, генератор, стартер і так далі, ми розберемося, де знаходиться візуально, в якій частині автомобіля знаходиться той чи інший агрегат чи та система. І в такий спосіб набагато краще і швидше підготуємося до вже складання відповідного підсумкового заходу контролю, там іспит тощо. Так. Ще є цікаві рішення, зараз продовжимо, покажу. Для
демонстрації можливостей доповненої реальності. От такі невеличкі рекламні флаєри, які ми використовували колись на одній з конференцій з машинобудування. Ну от як показати модель, продемонструвати її можливості. Бачите, вона, ця модель називається ВАЛ, така деталь. Вона складна, бачите, вона розбирається, там навіть видно шпонка крутиться, бачите. Тобто можемо розібрати, зібрати, запустити, скрутити. Але ще одна цікава є можливість. Можна вимкнути режим розтину і подивитися, що ж всередині. Бачите, можна розітнути цю модель під кутом і подивитися, що там відбувається в момент, коли крутяться всі ці коліщатки тощо. Не хочу обмежувати уяву. Зразу скажу, що це лише модель з машинобудування. Аналогічним підходом можна скористатися для демонстрації принципу роботи чи функціонування людських органів, наприклад, в анатомії, як серце б'ється, як працюють більш складні механізми, не тільки в машинобудуванні, фізика, можливо, хімія тощо. Тому можливості доповненої реальності доволі такі широкі. Я навіть, бачите, маю таку цікаву інтерактивну візитку, яка дозволяє показати більше, ніж на ній надруковано. Зараз покажу, бачите, оце моя проста візитка, але якщо навести на неї, то... Кожна сторона такої фігури в нас – це певна наша платформа рішення, яке ми розробили. І клікнувши на цю сторону, можна перейти на сайт, на відповідну платформу і подивитися в браузері, що там, що вона себе представляє. З кожного боку окремий ресурс, і це дозволило на маленькому, компактному розмірі візитки показати багато інформації. Сама візитка теж інтерактивна. Клікнувши на неї, гляньте, бачите, вона перекладається англійською. Клікнувши на e-mail, ви мені напишете лист. Клікнувши на Facebook, ми з вами перейдемо в браузер чи у відповідну програму і, можливо, подружимося. На телефон ви подзвоните. Тобто, отакий інтерактивний спосіб можна з невеличкого шматочка картону зробити, бачите, інтерактивну цікаву модельку, яка точно запам'ятається. Які ще на згадку можна, які були у нас рішення? Були створені цікаві рішення для, наприклад, для бібліотеки ми створювали інтерактивний квест. Тобто, уявіть собі, слухачі бібліотеки заходять в бібліотеку і знайомляться з найцікавішими якимись книгами, але не просто в режимі ось останні новинки. Вони завдяки своєму смартфону відкривають стартовий якийсь маркер, який робить підказку, де шукати наступну книгу. І лише в певній послідовності можна знайти відповідні книжки, і так крок за кроком вони доходять до якогось останнього рішення, і той, хто доходить, вважається переможцем і може бути чимось, можливо, навіть змотивований, якийсь маленький приз отримував у нас. Це те, що було, наприклад, в бібліотеці. Для навчання в літературі, в будь-якій друкованій літературі можуть бути використані так звані живі фото, живі фотографії. Як це виглядає? Дивіться, ось, наприклад, є така книжка. Це для медичного інституту розроблялася книга, в якій близько 30 різного роду маркерів, і для кожного з цих маркерів було записане і створено відповідне відео. І студент, читаючи книгу, може не просто подивитися статичне зображення,
він може навести камеру смартфона і подивитися вживу навчальне відео, яке показує той чи інший процес, як він відбувається в реальних умовах. Як динамічно змінюється графік, як здійснюється та чи інша процедура тощо. Таких живих фото доволі таки багато. У нас навіть створений спеціальний власний додаток, який дозволяє оживляти ці всі ці об'єкти, ці маркери. Ми використовуємо його доволі таки широко. Зараз я покажу приклад застосування. Ось у мене є невеличка рекламка нашого університету. Гляньте, бачите? Поруч біля мене стоїть ролап. Рекламна така розтяжечка, банер. Бачите? Ліворуч інший банер. Зараз покажу, як він оживає. Тут у нас ще й персонажі вилітають трішки. Discovery brand, new research and educational opportunities in Ukraine with us. Така проспект чи рекламний матеріал, він також оживає на кожній сторінці, і тут для кожної сторінки є своє відповідне відео. Фактично можна оживити будь-який підручник, як умовно кажучи, навіть якогось там 65-го року, прив'язавши до відповідних сторінок з малюнками, бажано з малюнками, те чи інше, або відео, або якусь інтерактивну модель, яку попередньо розробити. І це робить технологію доповненої реальності надзвичайно цікавою і гнучкою. Смартфон завжди в кишені у студента, він завжди може його використати для того, щоб побачити щось більше, ніж просто надруковане. Тому от такий підхід ми використовуємо доволі таки ефективно. Ось приклад останнього рішення, яке було зроблено. Мети – стати незмінним професіоналом. Ваш вибір значною мірою залежить від дотримання засад академічної доброчесності. Він має бути зроблений свідомо одного разу, а не поставати знову і знову. Схибивши, наражаєтесь на осуд та неповагу. Викриття обману неодмінно позначиться на репутації, спричинить недовіру викладачів, призведе до втрати друзів, шансу на успішне працевлаштування. Перед вами або сходи до успіху своєї мрії, або сходи вниз у невизначеність та невпевненість майбутнього. Маєте всі шанси не помилитись. Рух сходами вгору дасть надію, підтримку ініціатив, повагу в університеті та довіру роботодавців. Може бути розповідає щось своє. Тобто, кожна думок без посилань, списування, видання праць інших за власні. Персонажа. Спочатку це виглядає доволі привабливо, адже дозволяє легко все знайти, привласнити та не докладати особливих зусиль при підготовці будь-якої письмової роботи. Але персонажів, які на вході зустрічають перед кожним корпусом, у такий самий спосіб, бачите, можна доводити, донести цікавий спосіб інформацію до слухачів. Я трошки пришвидшую, щоб показати з різних ракурсів. Або не дотримання академічної доброчесності. Ці принципи та цінності, що вивершують преміду справа, показують ваше розуміння. Так що я думаю, що найближчим часом ми багато чого будемо знаходити навколо себе у вигляді доповненої реальності. Це можуть бути навігатори, коли ми наводимо і знаходимо підказку, де наступна пара, або бачимо підказки своєю рідною мовою, тому що інтернаціоналізація – це невід'ємна частина нашого життя, і іноземних студентів доволі таки багато. У нас в університеті вчиться студентів десь близько з 50 країн світу, і у кожного своя мова, тому дати інформацію у зручний спосіб –
це важливо. І доповнена реальність дозволяє зробити це доволі таки гнучко, ну і не витрачаючи безліч місця і ресурсів для того, щоб друкувати, наприклад, інформаційні таблички, таблички різної мови, не лише англійської. Не в університеті, а загалом в нашому рідному місті були у нас проекти, навіть які дозволяли більше цікаво і подати інформацію про історичні пам'ятки, наприклад, про наших меценатів, які були, які створювали значну кількість різних пам'ятників в нашому місті. Зараз був створений, наприклад, віртуальний гід містом Суми, це віртуальний так званий Харитонінг, який біля наших історичних пам'яток просто розповідає. Віртуальний світ. Сумські винахідники створили програму, у якій Іван Харитоненко розповідає про визначні місця в обласному центрі. Цьогоріч розробили 15 локацій, де можна подивитися та послухати історію тієї чи іншої будівлі. Маршрут пролягає центром міста. Його загальна тривалість близько 3 годин. Біля кожної пам'ятки встановлена ось така табличка. На ній зображений QR-код. Його потрібно відсканувати. І одразу після цього завантажиться додаток, у якому з'явиться віртуальний гід. Це восьмигранна відкрита дерев'яна ранка діаметром орієнтовно 6 метрів. Можна побачити практично повний зріст віртуального гіда, який розповість про ту чи іншу пам'ятку цікаво і наочно, навіть сфотографуватися з ним можна. Тому технологія доповнення реальності доволі таки гнучка і перспективна, на мій погляд. І в подальшому буде розвиватися це моє, як то кажуть, бачення і відчуття. Ще однією технологією, яка активно розвивається в світі і в нашому університеті, це є технологія віртуальної реальності. Я думаю, що віртуальна реальність манить і приваблює багатьох через те, що її можливості, ну, багато в чому перевищують можливості того, що ми могли до цього показати в класі за допомогою, наприклад, віртуальної дошки, слайдів, проєктора тощо. Ну, почнемо, наприклад, з найпростішого. От я зараз покажу приклад віртуального музею. Можна відвідати різні локації, в які ми фізично ніколи не зможемо потрапити в силу певних обставин. Чи то це музей занадто далеко знаходиться, чи то це установка, чи ситуація, в яку просто небезпечно потрапляти живій людині, ну, всередину реактора, наприклад. А в навчальному процесі важливо показати, що відбувається, важливо дати емоційне забарвлення цієї ситуації, дати відчути, що ж буде, перший раз зіткнувшись з такими речами, з такими процесами. Це доволі таки сильний виклик і емоційний вплив, той, який не здатна створити інша технологія. На сьогоднішній день віртуальна реальність є, на мій погляд, дуже перспективною і дає викладачу в руки ті інструментарії і можливості, які не дає жодна інша технологія. Так, це вимагає додаткового обладнання, це додаткових зусиль з розроблення, але воно варте того. Ось приклад інтерактивного симулятора. І попередній був створений також нашими фахівцями, і ось наступний. Це вже інженерне спрямування VR-симулятор, який дозволяє кільком учасникам пройтися екскурсією чи взагалі такою, знаєте, відвідати установку з, наскільки пам'ятаю, осушки газу. Спеціально тут є різні колони, різне інженерне устаткування, і в цьому треба розумітися, розбиратися. Але створений симулятор дозволяє це робити навіть дистанційно, тобто розподілено в часі. Можна об'єднати користувачів з різних точок, не тільки України, навіть планети. Ми можемо зустрітися там віртуально. Буде інструктор, буде студент чи хто там. Неважливо, як це візуалізовано. Зараз ви бачите, як примітивно виглядає інструктор, просто голова і дві руки, навіть не руки, а просто контролери в руках.
І інструктор, вони між собою, до речі, спілкуються, тобто голосовий зв'язок підтримується. Зараз вони піднімуться на ліфтом вище до цієї колони, подивляться на пульт керування, розберуться в фізичних особливостях процесу роботи цієї колони. Більше того, я не перескажу, тут навіть виникне аварійна ситуація, яку треба буде владнати. І користь від отакого симулятора віртуального, ну, доволі таки важлива, тому що емоційно бути готовим до непередбачуваних ситуацій треба бути готовим. Більше того, так подивитися, як через рентген, через кожух цієї колони на ті процеси, які відбуваються з газом і рідиною, теж важливо. Ви так ніколи не заглянете туди всередину, а от за допомогою віртуальної реальності і таких симуляторів це можна зробити. Кожен раз, коли хтось намагається пройти цей симулятор і не очікує, що там буде аварійний режим, зараз воно йде без звуку, але насправді там супроводжується все звуками аварійного режиму, все це там і дим іде, і вода десь бризкає, і лишається обмаль часу, щоб впоратися і знайти оптимальну комбінацію параметрів. Воно запам'ятовується надовго, і мотивація до подальшого вивчення цієї теми, щоб все-таки наступного разу впоратися і не допустити такого критичного режиму, ця мотивація доволі таки сильна, і вона варта того, щоб залучати студентів до проходження таких віртуальних симуляторів. Тому, знаєте, як я кажу інколи нашим відвідувачам лабораторії, а у нас створена відповідна лабораторія, яка так і називається, віртуальної і доповненої реальності. І в цій лабораторії створені всі умови для того, щоб можна було, зараз покажу на невеличкому такому штучному рендері, як це виглядає. В цій аудиторії у нас і студенти, знаходиться вся група, і є зона VR, там де безпосередньо, ви бачите, знаходиться четверо одночасно, може, студентів чи викладачів. Так от, у віртуальному світі одночасно можуть бути і студент, і викладач разом. А можуть бути, викладач може бути в самій лабораторії, так би мовити, в навчальній зоні, і коментуючи все, що відбувається в віртуальному світі, спостерігаючи все це разом з групою на чотирьох величезних телевізорах, екранах. Група також має мікрофони для підтримання голосового зв'язку з учасниками VR-симуляції. І таким чином процес навчання не зупиняється ніколи. Навіть для тих, хто знаходиться в цій зоні, так би мовити, навчальній, не VR, для них теж йде процес навчання. Вони дивляться, що роблять їхні колеги в режимі VR. Вони допомагають, можуть їм коментувати, підказувати. Вони можуть брати безпосередню участь, наприклад, в якихось розрахунках параметрів для того, щоб підказати. Викладач також приймає в цьому участь і може бути учасником. Або інший режим. Уявіть собі, що у нас до цього часу у викладача завжди було в руках лише двовимірне, скажімо так, полотно у вигляді дошка, крейда, інтерактивна дошка, презентація і більш нічого. Ми завжди працювали в 2D. А деякі речі важко пояснити на двомірну, скажімо так, площині. Тому їх набагато легше пояснити в просторі. Якісь макети створювати, ну, доволі таки не завжди це все зручно і легко. А от показати, пояснити в тривимірному можна за допомогою VR. Викладач може зануритись в VR і показувати своїм студентам, наприклад, будову, бачите, молекул в хімії. Щось вони можуть там досліджувати, їх конфігурації, відстань тощо. Я розумію, що всі ці технології найбільш потрібні для тих дисциплін, де потрібна візуалізація. Наприклад, там, де треба візуалізувати максимально наочно показати. Хімія, інженерні науки, медицина. Стосовно медицини, то взагалі є зараз величезне
бажання, не тільки бажання, у нас проєкт є, який в силу карантину трішечки зупинився, але тим не менше він передбачає використання анатомічної 3D-моделі людини, не статичної, а рухомої, на якій можна було б досліджувати повністю не тільки анатомію, але і, наприклад, можливі патології, можна було б лікувати такого віртуального пацієнта, ставити якісь дослідження, використовувати віртуальні діагностичні пристрої, як рентген-апарати, томографи. І я думаю, що якщо не завадить нічого в майбутньому, то цей проєкт все ж таки буде рано чи пізно реалізовано. Уявіть собі, коли викладач обирає в якомусь в консолі управління набір патологій, один студент у нас виступає, наприклад, пацієнтом і симулює певні симптоми. Решта студентів, як медична бригада, починають за допомогою різного обладнання в віртуальному просторі шукати, діагностувати і ставити діагноз. Тому можна створювати цілі віртуальні клініки і лікувальні відділення, для того, щоб показати, як це працює, можна показати операційно, можна показати якийсь блок управління космічним кораблем, ядерним реактором, куди не пустять студентів навіть на екскурсію, а в режимі віртуальної реальності ми це можемо робити. Ми не можемо фактично поки що зімітувати дотик один до одного. Верніш, можна, але з допомогою додаткового обладнання і не зовсім реалістично. А всі інші речі, вони прекрасно імітуються в віртуальній реальності і мають доволі таки сильний вплив на того, хто там знаходиться. Тому це є одним з важливих інструментів взагалі навчання у майбутньому, а можливо навіть сьогодення вже. У нас цей процес почався, слава Богу, і я думаю, що він далі буде нарощуватися. На тому відео, яке я вам показував, трішки зупинилася от наша лабораторія віртуальної реальності. Зараз вона, ми завершимо огляд її. І тут будуть ще показані також вебінар-студія, де я зараз знаходжуся. Бачите, отак виглядає. Два робочих приміщення для проведення вебінарів. Скористаюсь можливістю, покажу вам на 3D-моделі, як це виглядає. Може одночасно до 4 людей знаходитися для конференції, для захисту дипломів чи якихось інших робіт, обговорення групи викладачів, тих якихось, ну, взаємодії між собою. Ну і відеостудія, де ми можемо записувати, як я вже перед цим показував. Такі у нас 3D-моделька була зроблена, тому я, як то кажуть, вирішив вам показати, бо мені здається, цікаво виглядає. Так. Це наші можливості, що стосується віртуальної реальності. Отже, більше того, забув вам трішки похвастати, дуже, скажімо так, впливає і високо цінується ефективність, скажімо так, як впливає віртуальна реальність і наскільки вона важлива не лише для студентів, в принципі, для наших колег, не тільки в Україні, не тільки для нашого університету. Буквально от в грудні минулого року ми приймали участь у міжнародній виставці в Лондоні Reimagine Education, і всі відвідувачі, які підходили до нашого стенду, було чимало, я вам скажу, випробували на собі цю технологію, і емоції зашкалювали. Тобто той інженерний симулятор, який я показував перед цим, ми якраз застосували його для демонстрації. Наш викладач знаходився в Сумах і був інструктором. Всі інші відвідувачі були якраз в ролі студентів, і вони ділились враженнями, їм дуже сподобалося, емоції були. Головне, щоб були емоції, і це дійсно сприймалося дуже позитивно. Так що не лише студенти,
А також і наші колеги-фахівці теж сприймають. До речі, в світі технологія віртуальної реальності розвивається практично синхронно з Україною. Ми, я б сказав би, не відстаємо від світу. Таким чином, у нас є абсолютно передові можливості і всі шанси бути, як то кажуть, в тренді. Які в нас ще є цікаві ідеї, я маю на увазі, і які варіанти використання в навчальному процесі цих технологій? Ну, буквально от зараз ми розробляємо такий псевдорежим віртуальної екскурсії, який можна реалізувати на смартфоні. Ну, фактично, це тривимірна модель, яка дозволяє походити тим чи іншим приміщенням, тим же самим музеєм, чи тією ж, наприклад, кафедрою, чи якимось іншим закладом зі смартфона. Ми можемо зробити, як в реальній грі, таку навігацію. І це виглядає доволі таки реалістично, а головне, що такі екскурсії, вони ефективно показують, як виглядає те чи інше приміщення. Їх можна з'єднати і синхронізувати з моделями, які працюють в VR, тому частина може бути віртуальної реальності учасників, щось створювати і взаємодіяти з цими об'єктами. Частина учасників може бути зі смартфонів, і ця кількість може бути доволі таки великою. І це буде така, знаєте, багатокористувацька, майже як гра, в якій кожен учасник виконує свою місію. Ну, наприклад, у нас була ідея такого проєкту, як віртуальний торговий центр. От уявіть собі, коли студенти в режимі віртуальної реальності розставляють на поличках товари, ну, відповідно певної концепції, з певним підходом, так як це правильно треба зробити. Можливо, формують якісь рекламну площу, розставляють, вчаться. Це в основному ідея була для студентів економічного спрямування. А зі смартфонів величезна кількість учасників, тих самих, наприклад, ну, просто тих, хто грається, умовно кажучи, відвідують цей торговий центр і можуть переглянути, як це виглядає, придбати той чи інший товар. У такий спосіб можна залучити дуже велику кількість учасників такого симулятора до виконання тих чи інших дій. Одні формують умови, інші їх використовують. За результатом такої віртуальної гри можна робити висновки, чи вдало впоралися студенти з завданням, чи ні. Тут можна залучати багато які спеціальності. Ті, хто і маркетологи, які формують рекламні якісь умови для поширення того чи іншого товару. І можна робити віртуальні відділення банку, які видають кредити. Можна формувати перелік товарів, які можна розставити, якими взагалі торгувати. Фактично можна відтворити всю модель торгового центру, який здійснює свою діяльність, але відтворити його у віртуальному світі. Тоді, коли ми це можемо змоделювати, можна перевірити власні моделі, працюють вони чи ні. І такий підхід, мені здається, був би доволі таки ефективним, особливо при певних обмеженнях, які ми маємо зараз. Тобто, все одно нам треба думати, яким чином давати практичні навички в умовах обмеження чи карантинного, чи якогось ресурсних обмежень тощо. Це була технологія віртуальної реальності, перед цим доповнені, але хотілося б показати також і інші досягнення, рішення, які, без яких неможливий навчальний процес. І тому невеличка презентація, яку я вам хочу продемонструвати. Презентація буде в презі, але я думаю, що... Отже, в нашому університеті
розроблена ціла екосистема навчальних ресурсів, навчальних платформ, які забезпечують, мабуть, як і в кожному іншому навчальному закладі, навчальний процес. Це і платформи для дистанційного навчання, досвід застосування дистанційного навчання в нашому університеті доволі таки великий. З 2002 року студенти з'явилися. Також є власний конструктор, окремий конструктор, я б сказав, для створення навчальних матеріалів, які можуть бути використані потім в різних платформах. Є відкритий освітній ресурс OpenCourseWare, який дозволяє як на вітрину виставити найкращі колекції для відкритого доступу, для того, щоб з ними могли ознайомитися і студенти, і викладачі інших навчальних закладів, наприклад. Є відкрита платформа для курсів екзамінаріум для нестудентів, там, де всі бажаючі можуть пройти ті чи інші курси, чи цілі програми курсів у відкритому доступі. Вся екосистема виглядає приблизно так. Розбудована таким чином, що всі платформи між собою взаємопов'язані. І створений матеріал на одній з них може бути потім використаний, на інших платформах без жодних обмежень. Тобто ми не створюємо матеріал кожного разу заново. Ми його кожного разу просто експортуємо з однієї платформи в іншу, і таким чином іде постійна ротація контенту. Це дозволяє створити матеріал для студентів денного, потім його вдосконалити, наприклад, чи допрацювати, якимось чином адаптувати для студентів дистанційного, заочного, і для відкритого доступу, і матеріал постійно в процесі вдосконалення. Я деякі матеріали зараз буду показувати, можливо, щось трішечки пропускатиму, як вже пройдене, ми вже показували. Невеличка анімація, як вони між собою взаємодіють. От в Lectored, як в Google Doc, ми там створюємо веб-сторінки, тести, підвантажуємо різного роду файли, створюємо структуровану колекцію навчальних матеріалів. І саме з такої структурованої колекції і складається навчальний курс чи навчальний контент для наших навчальних платформ. Всі ці платформи створені, розроблені нашими фахівцями, це, як то кажуть, самописні, наші власні платформи. Давно вже цим займаємося, тому нам так зручніше. Цілий консорціум OpenCourseWare в світі існує. Є в нас плани інтегруватися з іншими репозитаріями, щоб можна було і в нашому знаходити матеріали з всесвітніх таких середовищ, а також, щоб наші матеріали знаходили слухачі, які шукають на репозитаріях світу. Платформа змішуваного навчання, яка на сьогоднішній день стала, фактично, найголовним інструментом навчання наших студентів денної форми. Відеоматеріали, я казав, що ми вже створюємо по-різному. В даному випадку ось ви бачите формат, який застосовувався багато років тому. Це презентація плюс лектор, який щось пояснює або в аудиторії, або безпосередньо біля презентації. Цим презентаціям багато вже років. Тому вони, можливо, трішечки з точки зору дизайну і формату подання вже застаріли, але тим не менше вони присутні практично в кожному курсі, і кожен дистанційний курс починається як обов'язково саме з такого матеріалу, з такої презентації, і нормативно такі речі у нас визначені, прописані, що вони є вкрай важливими. Хотілося зупинитися на тому, що розробляється дуже багато інтерактивних навчальних об'єктів, не лише тестів. Тестових завдань, це було кілька років тому, було більше, ніж 260 тисяч на всіх наших платформах. На сьогоднішній день їх, мабуть, в кілька разів більше, бо це презентація трішки старенька.
крім тестових, використовуються різні інтерактивні тренажери, інтерактивні об'єкти, створені на різних технологіях. Дуже давно колись ми створювали за допомогою Flash, Java. Зараз, бачите, перейшли на Unity 3D, на JavaScript, і використовуємо різного роду контролери, бачите, Leap Motion, для того, щоб взаємодіяти в віртуальному світі безконтактно руками. Тобто, багато різних є підходів для створення інтерактивних об'єктів. Ну, частину з них ви вже бачили, частину я покажу, ось, наприклад, розрахункових. Таких інтерактивних об'єктів розрахункового типу створено на сьогоднішній день кілька тисяч. Вони дозволяють провести студента в процесі вирішення задачі тієї чи іншої. Можливо, це школярі будуть, як тут кросворди з фінансової грамотності опановують у відкритому курсі. Можливо, це буде вища математика, там, де треба якісь матриці, інтеграли, вирішувати завдання більш складного характеру. Але воно дозволяє провести етапами від кроку до кроку, поетапно, і забезпечити досягнення студентам все-таки результату. Більше того, викладач бачить на кожному етапі, як впорався студент з тим чи іншим завданням і де він зупинився. Тут бачите різного роду відповідності, це вже, мабуть, з дискретної математики. Такі тренажери, ми називаємо, розроблялися і розробляються постійно в курсах. Вони є важливою частиною. Чому? Тому що навчання все ж таки це взаємодія. Взаємодія не лише з викладачем, це взаємодія з навчальним матеріалом. І якщо контент інтерактивний, навчальний матеріал дозволяє студенту проконтролювати власні дії, перевірити правильно-неправильно, спробувати зробити це з різними рівнями складності, спробувати виконати це декілька разів, поки не вийде, то це, безперечно, плюс. Я в процесі, це, мабуть, вже скільки, 40 хвилин чи 50, розповідаю про технології для того, щоб підвести до такої філософської, мабуть, дилеми, чи потрібні технології, чи не потрібні, і взагалі, як їх використати так, щоб вони були максимально ефективними в викладанні тієї чи іншої дисципліни. Мабуть, всі ми розуміємо, що завдяки, чи, на жаль, мабуть, через ті обмеження, які ми маємо, то найближчим часом навчальний процес буде таким, не буде таким, як він був. Хай не повний карантин, але тим не менше, якісь обмеження, мабуть, збережуться. І вони будуть із 1 вересня. У всякому випадку, кожен навчальний заклад, мабуть, до цього готується. І ми розуміємо, що, так би мовити, вартість того ресурсу, який ми називаємо аудиторними заняттями, face-to-face, learning, да, тобто наша безпосередня взаємодія зі студентами, контактні години, так у нас можливості такі будуть обмежені, і тому їх треба використовувати максимально ефективно. Тому варто задуматись над тим, як краще вчити, як використати ті чи інші навчальні об'єкти, який підхід, яку модель обрати. Ми більше 2 років в університеті проводили експеримент з апробації змішаного навчання і саме таку задачу ставили. Як поєднати технології і аудиторні години, як поєднати їх так оптимально, щоб вони давали синергетичний ефект, щоб разом було краще, ніж кожне окремо. Це складна задача, як виявилося, вона із самого початку була зрозуміло, що мала бути складною. Вона складна з точки зору методики. Тобто для того, щоб вирішити таку задачу, треба трішки інакше глянути все ж таки на власну дисципліну. Змішане навчання – це не просто суміш технологій. Якщо ви використаєте будь-яку з цих технологій просто так, не факт, що це допоможе навчальному процесу
і вдосконалить ваше навчання. Студенти можуть просто загубитися. Студент може віднести до цього просто як до іграшки з незрозумілою метою, навіщо це було. Тому перед тим, як взагалі починати розробляти різного роду інтерактивні і взагалі технологічні рішення, вкрай важливо все ж таки методично спланувати власну дисципліну. Необхідно підійти до планування самої дисципліни як певної послідовності взаємодії студента з матеріалом і викладачем. І ця послідовність взаємодії має бути все ж таки логічно вибудованою. Це певний такий педагогічний сценарій. Це доволі таки непроста задача. В першу чергу доведеться ґрунтовно структурувати власний матеріал. Все, що стосується власного матеріалу, необхідно подати в тому форматі, в якому студент його може опанувати. І тільки тоді переходити вже до використання для кожного етапу взаємодії тієї чи іншої технології. І в такому випадку ми прийдемо до саме ефективної моделі змішуваного навчання, яка дасть результат кращий, ніж, можливо, було до цього півроку назад, навіть до карантину. Треба поєднувати технології, але треба робити це розумно. Тому моя пропозиція, давайте все ж таки рухатись разом з технологіями, але при цьому не забувати про важливу роль методичну викладача, і яка в даному випадку все більше і більше трансформується в людину, яка проєктує методичну дисципліну, методичну процес викладання. Я проти такого, знаєте, прямолінійного підходу технологічного, бо інколи можна тотальними вебінарами, наприклад, які просто намагаються підмінити аудиторні заняття, можна тільки погіршити. Ефективність може впасти, навчання може погіршитись. Треба це робити розумно. Для цього треба ґрунтовно спланувати свою дисципліну, але це вже не про технології, це вже про методику. Я думаю, що рекомендації щодо того, як правильно це зробити, вони є і в інтернеті, вони скоро будуть і від міністерства. І я думаю, що такі поради, вони завжди доречні і для технологічного навчання, і нетехнологічного. Тому я пропоную всіх бажаючих, хто зараз з нами, долучитися, якщо хочете, до дискусії. Ось невеличке посилання до нашої розмови в Skype. Якщо ви відскануєте, ви зможете вийти в ефір, задати питання, і ми зможемо з вами його обговорити, якщо є таке бажання. Якщо є питання в чаті, то я на них з радістю відповім. Пане Костянтине, озвучте, якщо є можливість, ввімкніться мікрофоном і озвучте. Так, ну, доброго дня, шановне панство. Ось поступило таке запитання від пана Богдана про те, що інформація цікава, а програмне забезпечення поширюється яким способом? Тому що саме обладнання буде не дешеве. Ось таке от питання, як поширюється, яким способом поширюється програмне забезпечення? Програмне забезпечення яке? Якщо мова йшла про, наприклад, доповнену реальність, то всі ці розробки доступні на маркетах безкоштовно. Те, що ми створюємо, ми поширюємо для студентів у відкритому доступі безоплатно. Вони всі вільні, безплатні, безкоштовні. Якщо мова йде про розроблені платформи для нашого внутрішнього користування, то як то кажуть, окреме питання, доволі складне. Воно пов'язане з глибокою інтеграцією платформ, внутрішні автоматизовані системи. Їх треба обговорювати індивідуально. Те, що стосується програмного забезпечення для віртуальної реальності, ну, воно зазвичай також розробляється адаптовано під власні потреби, хоча я думаю, що може бути розміщено на Steam VR,
десь на маркетах, також на майданчиках для розміщення такого контенту. Але наперед забігати не буду, не знаю, в якому вигляді воно буде розповсюджуватися. Процес триває, я тільки хочу сказати, що лабораторія віртуальної доповненої реальності була створена лише, відкрита, верніш, в грудні місяці, тому це не так давно. А тут зразу прийшов карантин, і в нас був обмежений час для того, щоб, як то кажуть, розгорнутися. Тільки викладачі пройшли, так би мовити, ґрунтовне ознайомлення з можливостями, тільки виникли ідеї подальшого впровадження технологій, і тут прийшов карантин. Тому ми чекаємо, поки буде невеличке послаблення для того, щоб продовжити роботу. Але хочу всім, хто нас слухає, заявити те, що ми відкриті до співпраці. Ми зацікавлені в тому, щоб створювати більш потужні проекти рішення в командах. Давайте об'єднуватися і створювати гарні продукти не лише для себе. Ми готові обговорювати різні формати взаємодії. І я думаю, що від цього виграють абсолютно всі. Тому що задачі, які стоять перед університетом, вони схожі. Всі вивчають математику, всі вивчають анатомію, умовно кажучи, економіку, маркетинг, менеджмент тощо. Об'єднавшись, як то кажуть, і батька легше бити, да? Тому якщо ми об'єднаємо наші ресурси і зусилля, то ми можемо отримати набагато кращий продукт, спільно використовувати його, і тоді, я думаю, це буде відповіддю на ваше запитання щодо програмних продуктів. Можливо, як є бажаючі вийти в ефір, ми можемо вас вивести в ефір, так в скайпі наберіть нас, долучіться до нашої розмови, групи і обговоримо. Ну, якщо питань немає, то я не знаю, мабуть, будемо завершувати. Що скажете? Певно, що так. Єдине, що можете ще раз прокоментувати щодо Unity 3D, тому що ви відповідали на це питання, але можете ще раз сказати, про які саме програми ви використовуєте для створення. Ну, насправді, такі, знаєте, програмне забезпечення для створення, воно це інструментарій в руках розробника. Можна однаково результату досягнути різними способами. Можна створити в Unity 3D, можна в Unreal, наприклад, щось створити. Так само, як можна програмний код писати банально в блокноті. Я так, скажімо так, уже максималізую, але тим не менше можна використати різний інструментарій. Так само, як і набирати в Google Doc чи в Word. Так, ми використовуємо на сьогоднішній день Unity 3D як редактор для створення різного роду інтерактивних 3D-симуляторів і для доповненої реальності, і для віртуальної. Але цим не обмежується. Це тільки один з засобів, один з інструментів. Там є ще цілий перелік інших інструментів, які працюють в зв'язки з Unity. Деякі рішення взагалі можуть обійтись без Unity. Зараз все більше і більш поширюється, наприклад, веб-орієнтовані рішення для доповненої реальності, там, де об'єкти можна буде переглядати з вікна браузера. Я думаю, що всі бачили, як там зоопарк від Google недавно багато хто дивився. Тому інструментарії постійно змінюються, але рішення від цього. Головне, щоб ми чітко розуміли, заради чого ми це створюємо, і щоб воно досягало своєї мети, свого результату. Загалом хочу сказати, що у нас доволі таки відносно невелика команда в центрі, які займаються і розробленням платформ, і створенням таких інтерактивних матеріалів, і навчанням викладачів, навчально-методичним забезпеченням процесу електронного навчання. Тому
Роботи багато, хочеться досягнути ще більше. Можливо, не на все вистачає часу, але головне, що всі, як то кажуть, однодумці, і це дозволяє нам рухатись вперед. Можливо, якісь пропозиції, побажання, коментарі, то будьте, не вагайтеся, задавайте. Ну, якщо питань немає, тоді я був дуже радий розповісти про наш досвід, про ті технології, які ми використовуємо у навчальному процесі. Ще раз дякую за надану можливість. І я сподіваюся, що подальші такі ефіри, запроваджені на ЗЯВА, будуть корисними для всіх освітян України. Тому щиро дякую і до зустрічі в ефірі.